Нульове розмитнення діятиме і після 24 квітня. Його продовжили щонайменше на місяць. Усі митні спрощення, зокрема на ввіз авто, діють упродовж воєнного або надзвичайного стану. Оскільки воєнний стан в Україні продовжили до 25 травня, увозити авто та інші вантажі без сплати ввізного мита, ПДВ та акцизного податку можна ще щонайменше місяць. Зауважимо, що після завершення воєнного стану громадянам не треба буде доплачувати митні платежі за імпорт транспортних засобів, який вони здійснюють нині.